Тож, яких оборонних внесків чекати? Від кого? І головне, коли? Про політичний підтекст збройної допомоги для України поговоримо з гостем нашої студії Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, радий бачити. І традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів. Дякую, що прийшли. Пане Олексію, власне, термінова зустріч, термінове засідання Україна-НАТО, але якщо подивитися на загальну ситуацію, то Росія вже більше 2 тижнів прицільно б'є по нашій енергосистемі. Про цивільну інфраструктуру я взагалі мовчу, вона знищується щодня. І тільки зараз НАТО спільно з Україною збирає це засідання. Який головний чинник? Чому так довго чекали? Ну, ви знаєте, тут же ж головне, щоб воно було продуктивним, це зібрання. Добре, давайте почнемо з базових речей. Добре, що взагалі цей інструмент після Вільнюсівського саміту НАТО в Україні з'явився. Тому що раніше його просто не було. Це Рада Україна-НАТО, де і Україна, і НАТО являються на рівних ролях. І що важливо, Україна може ініціювати зустріч такої ради на рівні, як мінімум, міністрів оборони країн членів НАТО. Це дуже потужна ініціатива, дійсно, яка говорить про те, що НАТО бачить Україну в своїх майбутніх членах і вже зараз готова допомагати. В принципі, Столтенберг постійно і в риториці, і в політичній, і діями показує, що він завжди стоїть на стороні України. Але НАТО, воно трішки по-інакшому працює, припустимо, як Європейський Союз. В них досить обмежений власний бюджет, і в них досить обмежено, відповідно, військові ресурси. Про що я кажу? Про те, що конкретні військові війська, вони належать або конкретним членам НАТО, або Сполученим Штатам, які розміщуються в країнах-членах НАТО. От у чому справа. Тобто НАТО просто за своєю ініціативою, воно не може забрати, припустимо, Петріот там, ну я не знаю, в Польщі, в Іспанії, в Німеччині і передати його Україні, да? Ну або якусь іншу подібну там маніпуляцію зробити. Не може так і НАТО і фінансово допомогти. НАТО працює по принципам спільного прийняття рішень. І якщо і Столтенберг тут виступає секретар як координатор. Ми маємо це розуміти. Тобто перед тим, як скликати відповідний форум, відповідний саміт з української сторони, наша дипломатія, в тому числі і Офіс Президента, і безпосередньо Президент, мали провести конкретну роботу як зі Столтенбергом, як зі штабом НАТО, так і з конкретними країнами, які вже будуть готові на момент засідання реалізувати, відповідно, ті потреби України, про які йшла мова. Це далекобійні, відповідні дрони, це великий калібр артилерійських боєприпасів, ну і, звичайно, перш за все, системи ПВО та ПРО, яку зараз Україна та партнери, відповідно, шукають по всім країнам Європейського Союзу. А як ви, до речі, оцінюєте цю зустріч, результати її? Дуже, дуже позитивні результати. Ну, перш за все, ще навіть за слів Столтенберга зрозуміло, що буде багато сюрпризів, що все, ну, все не анонсовано, але вже зрозуміло, що знайшлися декілька країн, які навіть під час засідання, відповідно, саміту Україна-НАТО вже погодилися або надати, відповідно, Україні ці системи ПВО та ПРО, які нам потрібні були. Да? Ну, не знаю, чи в тому обсязі, який потрібен Україні, тому що це публічно поки що не оголошувалося. Але вже якісь, я думаю, суттєві результати ми з цього саміту точно отримаємо. Із публічних джерел Україна точно працювала над додатковими пошуком додаткових систем Петріот. Це Німеччина, Польща, Іспанія і, можливо, деякі країни Східної Європи. І аналогічні системи, знову ж таки, ПВО та ПРО, ну, типа там НАСАМСи, да? Вони їх шукали, знову ж таки, Польща, Словакія і ще якась країна називалася, не запам'ятав. Тобто, під парасолькою НАТО всі ці ініціативи підсумовуються і, відповідно, створюються окремі фонди, окремі напрямки,
напрямки по допомозі України в межах НАТО. Ну і хочу нагадати нашим шановним глядачам, знову ж таки, ініціативу Столтенберга по створенню фонду допомоги Україні в 100 мільярдів доларів під парасолькою НАТО на 4 роки. Це, як на мене, дуже красномовний доказ того, що НАТО готове постійно допомагати Україні. Але тут є одне але. Да. Більше ніж за 2 роки повномасштабного вторгнення ми дуже багато чули різних гучних заяв, що дадуть, передадуть, доправлять, але дуже багато не було надано. Чи не буде зараз те ж саме? Я ж недаремно розпочав з того, що само по собі, Столтенберг – це не голова НАТО, це секретар. І НАТО, воно координує зусилля партнерів. І чим ближче Україна стає з конкретними країнами-членами НАТО, і це важливий аспект, а в процесі створення цього саміту, Україна-НАТО, наші найголовніші міністри оборони дуже сильно зблизилися, і це предметна розмова, окрім, там, припустимо, сам зібрання Рамштайна, антипутінської коаліції, ще відбувається конкретних міністрів, конкретних країн в рамках такого саміту. Тобто йде постійна взаємодія між Україною та конкретними країнами. Тобто без посередників, так би мовити. Да? Але разом з тим, звичайно, ми чудово розуміємо, яка роль тих самих Сполучених Штатів, як в НАТО, так і відповідно по координації перемоги допомоги від наших партнерів. І навіть якщо Сполучені Штати в межах своєї там політичної турбулентності зараз буксували півроку той макрофін, то все одно вони намагалися зробити все можливе для того, щоб в тому числі переконувати наших партнерів, щоб нам потрібно згідно наших пріоритетів. В тому числі ми вже їх називали, це системи ПВО та ПРО, про що у нас президент каже, що це питання зараз номер один. А от НАТО, як хаб, який може згенерувати допомогу, може замінити повністю допомогу від США? Ні, звичайно. Звичайно, ні. В НАТО трішки інша функція. НАТО створено як колективний орган безпеки протистояння ще Радянському Союзу, пам'ятаєте? Зараз він трішки переорієнтувався, тому що вже немає Радянського Союзу, є Російська Федерація. Але вони все одно здебільшого направлені на систему, вибудову системи стримування. Да? І я не впевнений, що конкретні країни НАТО готові до прямого протистояння путінській Росії, яка ще є ядерною державою. Тому в цьому сенсі, як на мене, НАТО, звичайно, НАТО технологічніше. Звичайно, Російська Федерація, її Збройні Сили не можуть порівнюватися, суто, якщо там порівнювати два номінали, да? НАТО і Російська Федерація. Це не порівняльне. От. Але воюють не статистика. Воюють конкретні люди, конкретна техніка. І тому я глибоко переконаний, що НАТО також буде під, скажімо так, полягати певній внутрішній серйозній трансформації, враховуючи ті виклики, які зараз поставила перед нею та сама Російська Федерація, яка веде дуже гібридні війни, дуже терористичні війни. А все одно НАТО було розраховано більше на протистояння лобове, там, по прикладу Другої світової війни. Тому НАТО самим потрібно багато переймати досвід. В кого? Правильно, в Україні. І отут ми взаємозацікавлені в допомозі один одного. Ми, як найбільш якісна зараз ефективна армія, практикуюча в європейському континенті, нам точно є чим підсилити НАТО, а НАТО точно зацікавлено в тому, щоб підсилити нас. І тому воно зацікавлено працює з конкретними членами НАТО по передачі того, чого Україні необхідно. Але замінити США в прямій допомозі, звичайно, ні, тому що все одно Сполучені Штати, незважаючи на те, що півроку допомоги вже майже немає, там два незначних макрофіни пройшло, все одно вони являються першою країною по фінансовій допомозі і першою країною по військовій допомозі. До речі, стосовно допомоги від Сполучених Штатів, і Єн Столтенберг закликав конгресменів проголосувати, і Урсула фон дер Ляєн теж. Давайте почуємо, що зараз відбувається в Сполучених Штатах. Отже,
Якщо обидві палати Конгресу нарешті затвердять допомогу Україні, Білий Дім буде готовий надати новий пакет військової допомоги максимально швидко, орієнтовно протягом тижня. Таке обіцяє зараз адміністрація Байдена. І справа, по суті, лише за конгресменами. Обговорення документа у залі може розпочатися за лічені години. За тим, що відбувається у Конгресі, спостерігає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дмитре, я тебе вітаю. Отже, розкажи, будь ласка, які в тебе новини? Саш, ну ми з самого ранку тут в Конгресі слідкуємо за подіями. Я буду готовий тобі, нашим глядачам, розповісти про ситуацію з пакетом. Але найголовніше, те, що мені здається, я слідкую за вашою дискусією зараз в студії, це дійсно, що американська адміністрація запевняє, Пентагон вже заздалегідь почав формувати новий пакет військової допомоги Україні, тобто зброя і боєприпаси. І кажуть, що цей пакет фактично готовий до відправлення. Отже, якщо сьогодні Палата представників проголосує, якщо Сенат далі не тягнутиме, президент Байден обіцяє буквально наступного дня підписати цей закон після того, як визначаться конгресмени, то зброю і боєприпаси в Україну можуть відправити вже просто протягом тижня. Тут днями був український прем'єр, теж спілкувався з українською пресою, спілкувався з журналістами, сказав, що він почув від своїх співрозмовників у Білому домі, що це точно навіть не місяць. Ну, тиждень, можливо, кілька тижнів. Тобто такий серйозний прогноз, ну і готується до чергового пакету американська адміністрація. Далі, поки не під запис, говорять про те, що обсяг пакету не затверджений, але попередньо в ньому точно будуть і артилерійські снаряди 155-го калібру, і Україна дуже просить зараз включити в цей пакет засоби протиповітряної оборони. Щодо зброї. Взагалі, важливо розуміти, що той пакет, який зараз обговорюється в Конгресі, який просто сьогодні може бути проголосований, він фактично збройовий, тобто з більш ніж 60 мільярдів доларів. Частина, яка передбачена для підтримки економіки, це всього 7,8 мільярдів. Решта – це військова складова. Ну і щодо самого голосування. У Конгресі є правило 72 годин. Відповідно, з моменту, коли представили якийсь законопроект, цей час треба дочекатися. На 9 ранку, тобто півгодини тому, зібралися конгресмени і очікується, що о першій дня за місцевим часом в Києві це буде 8. В принципі, конгресмени вже можуть почати голосування. Як зробили? Пам'ятаєте, був великий пакет Байдена, який об'єднував всю допомогу. Зараз цю допомогу розділили на окремі законопроекти. Ну і от зараз я буквально хвилину тому перевірив порядок денний, як мають голосувати. Сперше, за один законопроект, який передбачає, ну, здебільшого політичні питання, хотіли туди внести і питання Тіктоку, тобто все, що хвилює американську адміністрацію, все, що хвилює виборців республіканців. Саме в цьому першому законопроекті мають передбачити і умови надання допомоги Україні. Далі буде конкретний законопроект щодо надання допомоги Тайваню, третім – український, і четвертим – законопроект щодо допомоги Ізраїлю. Тут в залі вирішили, що кожен законопроект виноситимуть в зал, буде обговорення, будуть поправки, ну і потім окреме голосування. Щодо українського законопроекту, буде у республіканців, таких протрампівських республіканців, назвемо їх так, можливість двічі поставити поправки, ну, зокрема, здивуєтеся, але Марджорі Тейлор Грін навіть внесла поправку, що давайте-ка ми знизимо суму допомоги для України просто до нуля. Те, що чую в конгресових кулуарах, те, що чуємо від представників адміністрації, від самих конгресменів, що ну практично немає шансів, що якісь такі серйозні радикальні обмеження наберуть голоси. Далі, варто ще дочекатися фінального формулювання, дочекатися поправок, але у чорнеці тексту я перевіряв, є норма, що частину коштів Україні дійсно хочуть дати як позику. Втім, є можливість у американської адміністрації половину цієї позики списати вже восени, іншу половину списати через півтора роки. Тобто, проблеми в тому, що з'явиться, ну, можливо, кредитна частина немає, ну і прем'єр, коли тут був, він якраз говорив, нам байдуже, як надійдуть ті гроші, головне, щоб вони були. Тобто, знаєте, до моменту істини залишаються просто лічені години. І є величезні сподівання, що пакет, український пакет, може бути проголосований. Колеги, Київ. Дякуємо, Дмитре, тобі за цю інформацію. Нагадаю, це був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко з останніми новинами щодо голосування пакету допомоги для України. Пане Олексію, о 20-й за київським часом конгресмени почнуть розгляд поправок цих. Так.
Ваші прогнози? Ну, тримаємо кулаки, звичайно, перш за все. Я думаю, і студія, всі наші шановні глядачі, тому що дійсно нам, перш за все, потрібна зброя. Про це казав не один раз наш президент Володимир Зеленський. І це абсолютно очевидно, оскільки, ну, не для кого вже не секрет, що у нас є певний там дефіцит на полі бою, особливо великого калібру артилерійських боєприпасів. Да, і зрозуміло, нам ми чекаємо F-16, ми чекаємо закрите небо, ми чекаємо, до речі, атакамсів великої дальності, які також вже в Чернеці там закладені. Це, до речі, набагато навіть цікавіше, забігаючи наперед на можливі запитання, набагато цікавіше, ніж Тауруси. Тому що Тауруси все одно, як і Storm Shadow, як і Скальп, вони запускаються з летючої платформи. А все ж таки атакамси набагато легші, ефективніші до застосування. 10 хвилин завантажили, заїхали на позицію і відпрацювали більше 300 кілометрів. Це, ну, якщо зараз дійсно в цьому пакеті будуть атакамси, це буде проривний у технологічному, перш за все, плані пакет. Ну, що сказати? І, дійсно, наш кореспондент вже правильно абсолютно казав, що десь приблизно на 90% цей пакет є саме військовим. І для Пентагону, давайте вам прямо кажучи, не проблема відвантажити в Україні стільки зброї, скільки, відповідно, буде, ну, буде вказівка з Білого Дому, на яку суму буде, відповідно, розрахований цей макрофін. До того ж, да, там дійсно багато поправок, але багато вже з них згруповані. Є такі поправки неадекватні, такі щойно були озвучені. І, до речі, там навіть взаємний тролінг почався. Демократи зареєстрували поправку, щоб цю конгресменшу офіційно назвати представником Путіна в американському конгресі. Ну, тобто йде суто внутрішня політична історія протистояння, хтось хайпує, просто відверто хайпує з конструктивом, це абсолютно немає нічого спільного. А от те, що демократи і республіканці будуть принципово шукати десь баланс в голосуванні, це так. Тому що республіканці кажуть про ленд-ліз в тому числі. Тобто це з однієї сторони плюс для України, звичайно ж плюс для України, але це додаткові можливості для президента Джо Байдена, в політичному сезоні. Тобто республіканці в будь-який момент скажуть: Джо Байден, ти, мабуть, недостатньо допомагаєш Україні, хоча ми зробили для цього все. І макрофін, і ще раз проголосували ленд-ліз, і так далі, тому подібне. Тобто цей пакет, він продовжує бути таким дуже заполітизованим, коли навіть всередині пакету виокремлюється Мексика, да, виокремлюється Ізраїль, і постійно шукаються якісь електоральні плюси або для однієї сторони, але для іншої. Але якщо резюмувати, якщо підводити дійсно певний підсумок, для нас дійсно найголовніше, щоб цей макрофін, до речі, рекордний за всю історію взаємовідносин Сполучених Штатів та України, щоб Україна все ж таки отримала, тому що нам потрібна і фінансова підтримка, і нам потрібна зброя. І дуже важливо, це відповідь, до речі, скептикам, які або в Україні розганяють незрозумілі тези, а потім їх підхоплюють, до речі, рашистські ПСО, що 60 мільярдів доларів це Україна буде в кабалі, в Сполучених Штатів, і цей кредит будемо виплачувати ще там наші правнуки. Ні. Відповідь дуже проста. Двоетапне списання рівно по 50% відсотків цього загального кредиту. Тобто, в принципі, навіть кредитом його язик не повертається назвати, так красиво називається, тому що, ну, це лягає в політичну повістку самих американців, що вони, мов, менше будуть тратити відповідно своїх податків на підтримку взагалі зовнішніх партнерів Сполучених Штатів. Тобто це також певна політична історія. Там, до речі, немає відсотків, там немає строку погашення. Тобто туди вже закладається, що дійсно через півтора року цей кредит буде відповідно списаний. Але в цій історії от ще, що дуже важливо. Так. Ми всі чекаємо від Сполучених Штатів не тільки підписання фінансової допомоги, але ще й підписання безпекових угод. Тому що вже багато країн з нами підписали ці угоди. І тільки Сполучені Штати зволікають. Ймовірно, затримка з фінансовою допомогою відкладає це питання далі на поличку. Звичайно.
Як будуть далі діяти Штати? Чи будуть розглядати вони це питання? Можливо, вже розглядають? Ви знаєте, тут є певні дійсно об'єктивні, об'єктивно-політичні, давайте називаємо, складнощі. Тому що після того, як Сполучені Штати, як Британія, до речі, вона також підписант безпекових угод з Україною, допомогли відбити напад Ірану і його проксі до Ізраїлю, дійсно стало багато запитань. А чому ж не так не допомагають Україні? І ці питання носять об'єктивний характер. Але разом з тим, цей напад мав побічний ефект. Він дійсно прискорив політичні рішення в самих Сполучених Штатах відносно допомоги і Україні, і Ізраїлю. І от наш президент абсолютно правильно в своїй промові пов'язав ще раз, кому до кінця це не зрозуміло. Це країни, які працюють спільно. Це авторитарні режими, це Іран, це Російська Федерація, це Північна Корея. Не можна одним протистояти більше, іншим протистояти менше. Потрібно консолідуватись навколо Ізраїлю, навколо України. Не потрібно заздрити ні в жодному разі один одному, а потрібно дійсно виходити на конструктив. От я думаю, що після все ж таки проголосування Макрофіну, коли ми побачимо фінальний варіант цього документа, дуже сильно просунуться відповідно і вирішення дати, і наповнення безпекового договору з Сполученими Штатами. Тому що, з моєї інформації, перемовини вже йдуть дуже давно, причому предметні, причому вони були ще в Джиді, вони були на Мальті, вони були в Швейцарії. Цей безпековий договор, договір з Сполученими Штатами, він має бути найсильнішим серед тих, які в нас зараз є. В цьому причому зацікавлені і Сполучені Штати, і Україна. Тобто це не Штати зволікають. Просто сторони вже декілька місяців дуже скрупульозно прописують, аналізують кожний пункт. Я думаю, що вже найближчим часом цей договір з'явиться. Ну і, в принципі, це вже дещо частково анонсувало наше військово-політичне керівництво. Ви згадали Ізраїль. Давайте про ситуацію навколо Ізраїлю і навколо України поговоримо більш детальніше, але спочатку невеликий матеріал. Україна має стати новим Ізраїлем. Цю думку часто чуємо в дискусіях і політиків, і суспільства. Зазвичай мова про в першу чергу про стримування ворожих атак. Але офіційному Єрусалиму допомагають партнери. І доволі потужно. До прикладу, остання атака Ірану на Ізраїль. Безпілотники та ракети режиму Аятол збивали союзники, зокрема США та Велика Британія. Чому над Україною російські не збивають? Що заважає партнерам? Ольга Жедецька детальніше порівнювала ізраїльські та українські реалії. Її сюжет далі. Щоденні смерті цивільних, каліцтво та руйнування – реалії, у яких українці живуть уже третій рік повномасштабної війни. Попри усі прохання до західних партнерів хоча б частково закрити небо над Україною або надати нам достатньо сучасних систем протиповітряного захисту, це питання досі залишається відкритим. Тоді як напередодні, на прикладі Ізраїлю, західні союзники переконливо продемонстрували, що дає співпраця у протиповітряній обороні. Майже всі з понад 300 дронів та ракет, випущених Іраном по країні, було збито. Увесь світ побачив подіях союзників у небі Ізраїлю та сусідніх країн, якою дійсно ефективною може бути єдність у захисті від терору. Якщо в основі єдності достатня політична воля. Разом діяли Ізраїль, Америка, Британія, Франція, Йорданія. Ізраїль не є членом НАТО. І не треба було нічого такого, як активізація 5 статті. І ніхто не виявився втягнутим в війну. Та поки про таку допомогу жителям українського Харкова, Херсона чи Одеси залишається тільки мріяти. У ЄС кажуть, ситуацію в Ізраїлі і Україні не можна порівнювати. Адже Ізраїль багато років розбудовував свою систему «Залізний купол», а збиті союзниками іранські ракети й дрони пролітали над їхніми військовими базами, яких немає у нас. У США запевняють, роблять для України все, що можуть.
Якщо подивитися на наші зобов'язання щодо України, там зазначена і протиракетна оборона. Це дасть змогу українським військовим збивати безпілотники та ракети. Наша адміністрація надає системи озброєння на мільярди доларів. Ми працювали над тим, щоб отримати системи протиповітряної оборони з усього світу і допомогти захистити український народ від атак Росії. Така позиція наших партнерів має і об'єктивну, і суб'єктивну складові, пояснюють експерти. З одного боку, Ізраїль суттєво менший за Україну. І закрите небо над найбільшою країною Європи – справді проблема. З іншого, найвпливовіші наші західні партнери досі воліють діяти подекуди навіть занадто обережно, щоб не провокувати Росію. На жаль, завжди було так, що західна коаліція, яка підтримує Україну, була розділена на держави, які мають волю, але не мають змоги, або мають змогу, але не мають волі. Вони думають, якщо НАТО образить Росію, це матиме наслідки ще жахливіші, ніж ми бачимо зараз. Це одна з головних причин, котра стримувала США та їхніх провідних партнерів від пропозиції Україні такої самої підтримки, яку так швидко і так щедро було надано Ізраїлю. Аби не дражнити Москву, що весь час погрожує ядерною зброєю, деякі країни воліють заплющувати очі на загрозливі речі. Польща та Румунія не ризикують збивати російські ракети і дрони, що вторгаються на їхню територію. І на сьогодні іноземні аналітики не бачать передумов, які б могли змусити головних західних гравців змінити свою позицію. Разом з тим, Захід не хоче і показувати Кремлю меж своєї підтримки України. У разі катастрофічного розвитку подій для України, то, звичайно, все може розглядатися. Принаймні, так заявив президент Франції Макрон. Він сказав, що ми на Заході не повинні заздалегідь обмежувати себе, бо Росія від цього тільки виграє. Ми маємо тримати Росію в здогадах. І я думаю, що дискусії на початку війни стосовно безпілотної зони тощо є прикладом обмежень, принаймні на той момент підтримки Заходу. Водночас прохання Києва не лишилося зовсім непочутим. Єврокомісія закликала країн-членів якнайшвидше надати засоби ППО для захисту нашої енергетики. Німеччина вже оголосила про постачання ще одного комплексу «Петріот» та кількох установок «Айріс-Т». Інші європейські держави такі ініціативи підтримують. Я припускаю, сподіваюся, що в усій Європі ми почули заклик президента Зеленського до посилення протиповітряної оборони. Це вкрай важливо. Українці повинні мати можливість захистити своїх солдатів, своїх громадян, свою інфраструктуру. І тому їм потрібно ще більше засобів ППО. У п'ятницю ж відбудеться засідання Ради Україна-НАТО за участю Володимира Зеленського. Як повідомив генсек Єнс Столтенберг, на ньому говоритимуть про нагальне посилення підтримки України. Зокрема, і про протиповітряну оборону та артилерійські набої для ЗСУ. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Я нагадаю, що гість нашої студії Олексій Бореченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексій, власне, те, що ви вже казали, звернення Володимира Зеленського про те, що і Сполучені Штати, і Великобританія, і Франція, і Йорданія почали збивати і дрони, і ракети ще далеко до території Ізраїля. Чому? Я розумію, що Ізраїль позаблоковий член НАТО, але така реакція. Ну, перше, давайте скажемо, що дійсно почули заклик нашого президента. Це, до речі, зреалізувалося і щойно ми обговорювали саміт України-НАТО, де вже, окрім тієї одного обіцяного системи «Петріот» від Німеччини, ще, ну, ми не знаємо скільки, плюс, але точно ще плюс додаткових систем ПВО та ПРО наші партнери нам нададуть. Але нам потрібно шукати все ж таки асиметричні відповіді на загрози. Тому що ситуація, знову ж таки, непроста. І в вашому сюжеті дуже коректно, в принципі, все було розказано. Країни НАТО і, перш за все, звичайно, Сполучені Штати, вони, в них ще є певні фантомні болі, да, протистояння з ядерною державою, Радянським Союзом. Простого рядового американця. А уявіть собі, як сприймають пряме протистояння в НАТО, припустимо, країни Балтії.
Да? Ну, це дуже загрозлива для них історія. А ми чудово розуміємо, якщо є реальна загроза конкретному країні-члені НАТО, то інші мають також за нього, вибачте за сленг, вписуватись. Да? І це все дуже негативно сприймають Сполучених Штатів, тому що розуміють, що це може дійсно втягнути світ в третю ядерну війну, протистояння саме Сполучених Штатів проти Російської Федерації. Тому, до речі, певна еволюція процесів, вона також почала відбуватися після того, як в Польщу залетіла другий раз ота ракета російська на 39 секунд. Після того було відповідне засідання в НАТО, де було запропоновано цікавий відповідь таку асиметричну. Вони кажуть, для того, щоб ми не починали активізувати четверту, чи тим паче п'яту статтю, яка говорить про загрозу національній безпеці і територіальній цілісності країни-члени НАТО, давайте не приймемо рішення, щоб збивати на підльоті. В принципі, те саме, що відбулося в Ізраїлі, коли майже всі ракети і дрони були збиті, де? Правильно, на територію Іорданії, яка відкрила для себе повітряний простір союзникам відповідно Ізраїлю. Тобто, і це також ми можемо використовувати, там паче, що наші відносини зараз дуже зближаються з країнами НАТО. От уявіть собі, Польща, якщо покладе системи ПВО та ПРО на своєму кордоні і буде збивати, відповідно, російські ракети і шахеди, це точно створить дуже серйозну захисну зону на українській території. Там може бути виробництво, там може бути логістика, там можуть бути склади. А мотивація дуже проста, тому що вони скажуть, а ми прорахували, що ви пустили ракети по країні члену НАТО, тому ми їх завчасно збили. А Україна, в свою чергу, що? Відкриє свій повітряний простір для партнерів, для того, щоб, звичайно, вони могли ці ракети абсолютно законно збивати. Асиметричні відповіді – це зараз те, що потрібно нам. Плюс, звичайно, додаткові системи ПВО та ПРО, плюс такі дії від наших партнерів, я думаю, точно вже дуже в короткій перспективі зможуть значно посилити нашу обороноздатність. Але ще в 22-му році, пам'ятаєте, Путін казав, що якщо, коли Володимир Зеленський просив НАТО закрити повітряний простір, зробити таку парасольку. І ніхто не відгукнувся на це. Тому що Путін сказав, що це буде червона лінія. А вони не закривають наш простір. Навіть юридично не закривають. Частину простору. Ні. Вони реагують на те, що ракета запущена в сторону країн-член НАТО. Мова не йде про захист території України. Тобто фактично це не червона лінія? Ні, звичайно. От про що мова. Розширяємо можливості в наших перемовин з партнерами. Виходимо на реальні трансформаційні, про те, що ми з вами, до речі, сьогодні говорили, процеси в самому НАТО. Щоб НАТО ставало сильнішими навіть для себе і для своїх членів. А те, що вони допомагають Україні, це ж не допомога. Да? Ми ж не стоїмо з протягнутою рукою. Це в їхню оборону інвестиція, в їхню обороноздатність. Ми їм час виграємо, правильно? Для того, щоб вони перезавантажили власне ВПК, внутрішні реформи провели і стали дійсно готовими до всіх сучасних, в тому числі терористичних загроз. Тому, я думаю, Україна має право і вимагати, і конструктивно говорити про те, що допомогти Україні – це їхній, перш за все, інтерес. А з огляду на те, що ми от уже отримали, яке озброєння отримали, і яке ще отримаємо. Багато в Росії казали, що вже багато червоних ліній пройдено. Зараз Європа, Сполучені Штати, НАТО взагалі бояться приступати ці червоні лінії? Чи бояться вони від прямого конфлікту з Росією? Відповідь складна на це питання, дійсно. Тому що Європейський Союз, країни Європейського Союзу та НАТО одночасно, багато країн суміщають ці два статуси. Вони багато говорять зараз по ініціативі Макрона, в тому числі прем'єр-міністри Італії, да, про створення європейської армії. Тому що по багатьом протоколам НАТО,
дійсно викликає багато питань. А настільки швидко другі країни-члени НАТО можуть вступитися за інші країни. Направду, там же ж не інтегрований цей принцип United-24, який наш президент Володимир Зеленський запропонував, і який інтегрують зараз всі безпекові угоди. Да? А там ще його немає. Там вони починають консультації, і через 2 тижні вони приймають відповідне рішення. От у мене запитання риторичне. Країна Балтії, будь-яка, протримається 2 тижні перед російською навалою? Відповідь риторична. Я не хочу її давати в прямому ефірі. Я хочу дійсно, щоб всі ризики країни-члени НАТО враховували і дійсно ставали щодня сильнішими для того, щоб вони могли відповідно протистояти і не тільки прямій ескалації, а й гібридним загрозам, а й провокації зі сторони Російської Федерації і навіть до створення казусу Беллі. Пане Олексію, а як ви вважаєте... Вибачте, підказують мені редактори, що закінчується наш час. На жаль, цікава розмова завжди швидко закінчується. Розмова, да. Ми тримаємо руки сьогодні в Вашингтоні за допомогу. Я вам дуже вдячний, що ви прийшли сьогодні до нас в студії за ваші відповіді. Будемо раді бачити вас ще. Дякую, задоволений прийшов. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.